Вітаю, панове. Сьогодні хотілося б поговорити про майбутнє накопичувачів енергії на базі метал-іонної хімії. Сьогодні мова буде йти про так звані содіум-іон-батарі, натрій-іонні акумулятори. Ось так вони виглядають. Це корпус 26700, ємність 3500 мАч або 3,5 ампергодини. Це щільність не досить гарна. Ну, для прикладу, от 18650 в такому корпусі є на ту ж саму ємність, на 3,5 ампергодини. Та, мабуть, вже є і на 4 ампергодини. Тобто, виглядає як не дуже зручний формат. Мабуть, в мобільних пристроях, мобільні телефони, там, де джерело енергії має бути дуже компактним, може ця хімія і не вистрелить, як вистрелила літій-іонна хімія. Але, наприклад, там, де щільність енергії не настільки принципова, як в домашніх накопичувачах енергії, ну, коли треба зберегти енергію, отриману від сонця або від іншого джерела на деякий час, там, ну, сама щільність енергії не настільки принципова. І можна пожертвувати цим в угоду, наприклад, тій же самій безпеці. Якщо ми подивимось на цю хімію, вона вже є на Ютубі приклади, коли пробивали гвістками цю хімію. Вона не горить, тобто виділяється досить багато диму, але нема займання. Тобто вона безпечна. Причому, якщо ми зараз поміряємо напругу, то це буде напруга майже розряженої батареї. Тобто її, от, наприклад, як тільки ця хімія з'явилась на Аліекспресі, я її купив і зараз хочу її пощупати. Що вона собою являє? Чи відповідає ємності, які в неї параметри? І вам це зараз покажу. Тобто вони мені прийшли з напругою 2,6 вольта. Тобто це майже батарейка майже розряджена. Це говорить про те, що, наприклад, якщо відбудеться коротке замкнення, то енергії в цих батарейках майже не залишилось. І, скоріше всього, не відбудеться займання. Що є вельми добре, особливо для пересилки. Бо ви, мабуть, знаєте, що зараз батарейки на базі літій-іонної хімії стараються не пересилати. Тобто деякі перевізники не беруться за те. Міряю напругу на кожному елементі. 2601, 2607, 2607, 2604. Досить рівненько. Тепер зараз помірюю внутрішній опір. Шістнадцять сорок один, п'ятнадцять ноль, шістнадцять тридцять. Шістнадцять двадцять п'ять. Не абсолютно рівно,
але плюс-мінус. Для порівняння, опір всім любимої 18650 Panasonic 28,8 мільома. Ставимо на заряд до напруги 4,1 вольта струмом 1 ампер. Подивимось, скільки залється енергії. Акумулятор зарядився. Заряджався до 4,10. Я не засік, коли зупинилась зарядка. Зараз впало до 4,04. Було залито 2989 мАч, тобто 3 ампергодини. При цьому зараз поміряємо опір 14,70 мільома. Зараз ставлю на розряд і подивимося, що вийде. Розряджати будемо в режимі літій-залізо-фосфата, щоб можна було розрядити до 2 вольт. В описі вказано, що мінімальна напруга 1,5 вольта. Розряджаємо струмом 1 ампер. В процесі розряду отримали 3,412, тобто 3,4 ампергодини, плюс-мінус відповідає дійсності, то що тут заявлено. Тут ще ж впливає точність вимірювання на це все діло. Так що, отакий результат цього невеличкого тесту.